Прийшла, чого я прийшла? Я ж не спрашивала, що ти віриш. Правильно? І що ти неправильно віриш. Це моє личне діло. А за кого будете голосувати? Що не рішили? Я ще не рішила. А ви ж тільки що сказали за Путіна? Ну, якщо вам так хочеться, то да. За Путіна? Я за. Да.